Кілька років тому, проводячи роботи з оптимізації системи водопостачання у мікрорайоні Молодіжний, міськводоканал пошкодив тротуар. З того часу городяни неодноразово скаржилися міському голові на відсутність тут відповідного покриття. Можновладці звернули увагу на цю проблему, і цього року завдяки залученню коштів із державного та міського бюджетів було проведено капітальний ремонт тротуару по периметру мікрорайону Молодіжний. Общая сума проекта составляет 890 тысяч, в том числе средства местного городского бюджета 133,5 тысячи. Остальное софинансирование из государственного бюджета. Робота з прокладання тротуару протяжністю 1400 квадратних метрів закипіла у вересні. Працівники, які не новачки у цій справі, плитку клали відповідно до всіх технологій. Зробимо якісно, тротуар прослужить довго. У цій частині мікрорайону знаходиться достатньо об'єктів соціального значення. Аби потрапити до них городянам було не проблематично, тротуар обладнали з'їздами. Це зробили для зручності людей з обмеженими фізичними можливостями. Тротуарна доріжка від першої зупинки у мікрорайоні Молодіжний до будинку номер 58 протяжністю 950 погонних метрів вийшла зразкова. З колишньою не порівняти. Принаймні, так говорять місцеві жителі. Неоднократно обращала внимание, когда приезжала сюда, что именно на этом тротуаре, участке дороги, было всегда перерыто, всегда была вода, всегда были ямы, ухабины. А сейчас просто спасибо большое. Раньше было вообще невозможно ходить на работу, ходили дворами, грязь сумасшедшая была. Ну а сейчас идешь как человек, приходишь чистый на работу, замечательное настроение с утра. Три года это точно. Не было ни аллейки, не было ни де ничего. Вот такие колодези стояли, вот сейчас их позаправляли. А то прямо вот такие колодези стояли. А сейчас краса. Начальник управління комунальної власності Рима Дроздова говорить, у планах на наступний рік, якщо вдасться залучити кошти з держбюджету, планується провести аналогічні роботи з прокладання тротуарів у мікрорайонах Східний та Світлий.